Вони знають все про красу та здоров'я. В Івано-Франківську відкрили Центр інноваційної медичної косметології та естетики «Fine Line». Тут досвідчені фахівці допоможуть вирішити будь-які проблеми зі шкірою. А новітнє обладнання робить процес лікування ефективним та безболісним. Даний апарат призначений для корекції вікових змін шкіри, для корекції гіперпігментації, для корекції вікових змін, зморшки. Також він призначений для видалення доброякісних новоутворень шкіри. Корекція фігури та струнка талія – все це пропонує Fine Line. Тепер красуні можуть забути про целюліт, адже сучасні технології дозволяють швидко його позбутися. А кваліфіковані фахівці підберуть правильну дієту та режим тренувань, щоб закріпити результат. Процедура практично безболісна, клієнт почуває себе комфортно та відмічає покращення стану своєї шкіри в загальному після перших двох процедур. Тобто ми це їм гарантуємо. Ми рекомендуємо нашим пацієнтам покращити свій режим харчування, звичайно, це має бути, і хоча б мінімальний фітнес, мінімальні фізичні навантаження. Так, в комплексі ми зможемо отримати хороші результати. Загрубіла шкіра, грибок та небажані татуювання – вирішити ці проблеми допоможуть фахівці Fine Line. А ще запевняють, сяюче волосся та шовковиста шкіра – все це доступно кожному, адже у своїй роботі використовують лише передові технології. На базі працює сертифіковане новітнє обладнання, яке використовується для як естетичної косметології, так і дерматології. Лікарі нашої клініки регулярно відвідують міжнародні конференції і звідти привозять новітні знання, які ми використовуємо в роботі нашої клініки. До послуг відвідувачів також масажний кабінет, манікюрний салон та солярій. Тож у Fine Line клієнт отримує весь спектр послуг для чудового самопочуття та приголомшливої зовнішності.